Тотальна зброя для України. Білий дім дав добро. У Запоріжжі трусять високопосадовців, що силовики шукають у кабінетах чиновників. І решти не потрібно. Коли і чому в Україні зникнуть копійки? Це новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. На сході загинув український захисник. Це сталося під час ворожого обстрілу під Кам'янкою. Ще 4 наших бійців поранено в боях поблизу позиції шахта Бутівка. Саме на Донецькому напрямку минулої доби зосередилися основні бойові дії. По передмістях Авдіївки російські наманці випустили понад 1,5 десятка 122-міліметрових артснарядів. Великокаліберні гармати і міномети, а також весь арсенал піхотної зброї противник кинув проти оборонців Кам'янки. Неспокійною видалася доба і для захисників Водяного та Пісків, які раніше не спадає напруга навколо звільнених від окупантів селищ на Світлодарській Дузі. Таку активність найманців у штабі пов'язують саме з виходом російських офіцерів зі спільного центру контролю за припиненням вогню. Демарш російської сторони мав на меті надалі огульно звинувачувати Україну в так званих порушеннях режиму припинення вогню. В той час, як після виходу російських вояків, саме окупанти значно посилили інтенсивність і потужність вогневих провокацій. У Кропивницькому волонтерка презентувала виставку бойових прапорів. Понад 100 стягів розвісили на центральній площі. Разом вийшло більше кілометра завдовжки. Прапори і шеврони жінка привезла зі сходу. На них автографи і побажання українських бійців. Усе це волонтерка збирала 3 роки. А до Кропивницького приїхала, щоб до колекції додати прапор із назвою міста. Наступні кілька днів стяги майорітимуть у центрі Знам'янки, а на новорічні свята поїдуть на схід. Ця акція розпочалася 14 вересня 2014 року з Майдану Незалежності. Тут представлена також виставка бойових шевронів, які на протязі 3 років військові дарували шеврони, трофеї. Черговий конвой тилового забезпечення бойовиків спорядила Росія на Донбас. У російському МНС стверджують, що білі КАМАЗи привезли продуктові набори, ліки, літературу і новорічні подарунки. Традиційно українські прикордонники і спостерігачі ОБСЄ не мали доступу до вмісту вантажівок. Але, як показує практика, після таких подарунків на фронті посилюються ворожі обстріли. Україна неодноразово звертала увагу міжнародних інституцій і на ці так звані гумконвої, в яких держава-агресор приправляє на Донбас зброю, військову техніку і пальне для незаконних збройних формувань. Врегулювання ситуації на сході обговорять українські і канадські дипломати. Пізно ввечері до Києва приїжджає міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд. Вона зустрінеться зі своїм колегою Павлом Клімкіним. Напередодні Фріланд заявила про ймовірне розгортання миротворчої місії на Донбасі. Про це вона говорила з держсекретарем США Рексом Тілерсоном. Сторони вкотре запевнили, що підтримують територіальну цілісність України, засуджують окупацію Криму і вторгнення Федерації на Донбас. Зброя для України. Впливова американська газета The Washington Post вийшла сьогодні з сенсаційною публікацією. Білий дім нарешті погодив надання летального озброєння для України. Що і коли отримаємо, Дмитро Анопченко з'ясував деталі. Снайперська гвинтівка Барретт, мовою військових М107. Американська армія використовує її ще від часів бурі в пустелі, і військові цінують саме цю модель, адже вона має рекордно легку вагу, через що М107 навіть до топ-10 найбільших відкриттів для американської армії включили. За даними авторитетної Washington Post, Державний департамент дав дозвіл на продаж Україні цих гвинтівок та набоїв до них. Йдеться про комерційний контракт на $41 мільйон. Компанія-виробник повідомила, вартість однієї гвинтівки від 12 до 15 тисяч доларів. Тобто йдеться про величезну партію, яку отримують передусім українські солдати на фронті. Деталі ми просто зараз намагаємося дізнатись у Пентагоні. У самому ж Держдепі факт надання експортного дозволу підтверджують, уточнюють. Мова поки що про закупівлю озброєння Україною, не про те, що Вашингтон летальну зброю надає чи дарує. Але, цитую, американський уряд і таку можливість за собою залишає. Не на камеру нам сказали, рішення такого масштабу, зважаючи на політичні наслідки, ухвалюють на найвищому рівні. І у Держдепі, готуючи цей контракт, чекали відмахувань від Білого Дому. І 12 грудня нарешті їх отримали. Це рішення очікувано викликало обурення у Москві, мовляв, призведе лише до загострення і кровопролиття на Донбасі. І також очікувано знайшло підтримку в Конгресі.
Керівник Сенатського комітету з міжнародних відносин Боб Коркер заявив «Вашингтон-Пост», у Капітолії надзвичайно задоволені тим, що летальну зброю Київ врешті отримає. А інші конгресмени сказали газеті, мовляв, Рубікон перейдено. За гвинтівками нададуть й іншу летальну зброю. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Рада ЄС офіційно ухвалила санкції проти Росії. Про це домовилися ще 14 грудня під час саміту ЄС у Брюсселі. Усі 28 представників країн ЄС проголосували за подовження обмежень щодо Федерації. Голова Європейської ради Дональд Труск зазначив, що вперше під час обговорення не було суперечок і розбіжностей. ЄС уже вкотре подовжує покарання Росії за анексію Криму і воєнну агресію на Донбасі. Вперше санкції запровадили ще у 2014-му. Ліквідувати представництво терористичної ДНР у Марселі пригрозив прокурор Франції. Про це розповіла французький посол в Україні Ізабель Дюмон. Нагадаю, 25 вересня в Марселі зареєстрували представництво невизнаної ДНР як громадське об'єднання. В Парижі підтвердили, нікого з ОРДЛО не визнають і не мають жодних контактів з бойовиками. Угоду про спільну оборону мають ухвалити Польща і Велика Британія. Серед іншого, Варшава і Лондон узгодять проект із протидії російським ЗМІ. На це уряди країн планують витратити близько 5 мільйонів доларів. Сьогодні розпочнеться візит прем'єра Терези Мей до Польщі. Ймовірно, сторони обговорюватимуть і проблеми оборони. Тим часом Варшаві загрожують санкції за ухвалення законів щодо зміни судової системи. Як відповість Польща? Які наслідки будуть для країни? Тетяна Логунова знає. У Брюсселі увірвався терпець. Єврокомісія ініціювала безпрецедентну штрафну процедуру проти Польщі за порушення європейських цінностей. Реформа системи юстиції, яку проводить уряд країни, на думку єврочиновників, ставить під загрозу основні принципи правової держави та дозволяє владі втручатися у роботу судової системи. Сьому статтю Лісабонського договору, яка, власне, і дозволяє почати штрафну процедуру, Євросоюз ще ніколи раніше не застосовував проти країн-членів. Але керівники Єврокомісії кажуть, іншого виходу в них не було. На жаль, наша тривога тільки поглибилася. За 2 роки в Польщі було ухвалено 13 законів, які ставлять під загрозу незалежність судової системи і принцип розподілу влади. Штрафи, передбачені 7 статтею, політичні. Так, наприклад, у Польщі можуть відібрати право голосу в європейських структурах. Щоб дати процедурі хід, потрібна згода Європарламенту і 4/5 країн ЄС, тобто 22 держав. Поки що ж у Варшави є час на роздуми. Якщо за найближчі 3 місяці влада Польщі втілить наші рекомендації, Єврокомісія готова переглянути свою пропозицію. Польща вже відповіла. Президент Анджей Дуда демонстративно підписав 2 останні закони, які різко критикує Брюссель. У Варшаві вважають, усі звинувачення політично мотивовані. Ці закони були ухвалені Сеймом і Сенатом без будь-яких зауважень, тому я вирішив їх підписати. Утім, від діалогу Варшава не відмовляється. На початку січня в Брюсселі на переговори чекають польського прем'єра Матеуша Моравецького. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Іспанській Каталонії дострокові вибори до парламенту. Головна інтрига – чи зможуть прихильники незалежності забезпечити собі більшість. Ці вибори безпрецедентні, адже всіх колишніх членів журналітету іспанська прокуратура звинувачує в заколоті і розтраті. Кілька посадовців під вартою, а екс-голова уряду Карлос Пучдемон утік до Бельгії. Втім, усім їм дозволили брати участь у виборчій кампанії. В разі перемоги Пучдемон обіцяє повернутися до Барселони. Виборчі дільниці працюватимуть до 8-ї вечір. Проголосувати можуть 5,5 мільйонів виборців. Соціологи прогнозують досить високу активність – понад 80%. Заборона на ввезення російських товарів до України триватиме ще рік. Таке рішення напередодні ухвалив Кабмін. Це стало відповіддю на торговельні обмеження заборони, запроваджені проти України. Під табу потрапили продукти, алкоголь і цигарки. Серед нових позицій – деякі хімікати. Нагадаю, постанова про заборону на імпорт товарів з Росії набрала чинності 2015 року.
Парламент відкликав законопроект про антикорупційний суд. Раніше документ розкритикувала Венеціанська комісія. Новий проект пообіцяв внести президент, але за прогнозами його представника у Верховній Раді Ірини Луценко, це буде наймовірніше вже після Нового року. Сьогодні ж нардепи вирішили долю обліку газу для українців. Ухвалили закон, який зобов'язав газопостачальні компанії встановлювати лічильники в квартирах, а не в будинках. За підрахунками нардепів, йдеться про 3 мільйони лічильників. Орієнтовна вартість кожного – 2 тисячі гривень. Встановлення мають завершити за 4 роки. Усі, хто обладнає квартиру лічильником самостійно, отримають компенсацію. А от загальнобудинкові прилади обліку пропонуватимуть лише за згодою мешканців. Хоча, якщо їх не буде, газ не відріжуть. Компенсація людям, які встановлять самостійно квартирні лічильники газу, буде відбуватися за рахунок тарифу на розподіл природного газу. Порядок в компенсації встановлюється Кабінетом міністрів. Для споживачів, які встановлять лічильники протягом 2018 року, компенсація має здійснитися протягом 12 місяців. Масштабна спецоперація на Запоріжжі. Співробітники СБУ і прокуратури сусідньої Харківщини трусили кабінети запорізьких чиновників. Як повідомив генпрокурор Юрій Луценко, справа стосується депутата облради і його брата. Обох підозрюють в організації двох фіктивних тендерів. Перший – щодо благоустрою парку вартістю майже в 3 мільйони гривень. Другий стосується облаштування шкільних спортмайданчиків. Тут сума значно більша – 84 мільйони. Переможця конкурсів визначили заздалегідь. Сьогодні у двох містах Запорізької області, Запоріжжі та Мелітополі, було проведено 56 обшуків. Ми отримали документи, це найголовніше, що ми шукали, оскільки мова йде про фіктивні тендери. Попередній аналіз показує, що шкода бюджету склала десь близько 87 мільйонів гривень. Рекордну партію контрабандних цигарок з України виявили румунські прикордонники. Під час патрулювання мобільний екіпаж помітив кілька позашляховиків, які рухалися, ймовірно, з Чернівецької області. Побачивши прикордонників, автомобілі пришвидшились, тож правоохоронці почали переслідування. Їм навіть довелося відкрити попереджувальний вогонь. Зупинити машини вдалося лише на березі річки Сучава. Автівки були повністю набиті цигарками, близько 80 тисяч пачок. Їхня приблизна вартість – понад 200 тисяч євро. А от водіям вдалося втекти. Зараз правоохоронці встановлюють, як ділки змогли безперешкодно перетнути український кордон. Ні алкоголю за кермом. У Чернівцях патрульні разом з активістами закликали водіїв не сідати за кермо на підпитку. Підготували спеціальні листівки і роздавали їх містянам. Водії до такої акції на подив активістів поставилися дуже позитивно. Дехто навіть просив по кілька листівок, аби роздати їх родичам і знайомим. Щоправда, усі як один запевняли, за кермо п'яні не сідають. Бояться великих штрафів і можливих трагедій. Такі акції планують зробити регулярними. І ми хочемо привернути увагу наших громадян, небайдужих жителів, дійсно до цієї проблеми, щоб люди розуміли і не вживали спиртні напої, не сідали за кермо. Реакції дуже цікаві. Ну, практично всі громадяни, вони дуже чесні і вони не випивають і не сідають п'яні за кермо. Тобто вони дотримуються правил дорожнього руху. Все ж ми розуміємо, що вони іноді лукавлять, але все ж таки вони прислухаються до нас, кажуть нам дякую. У Харкові спалили автомобіль місцевого прокурора. Станіслав Муратов – чоловік судді, яка веде справу щодо смертельного ДТП на Сумській. Невідомі кинули запалювальну суміш у бік білого «Лексуса», що стояв біля обласної прокуратури, а самі втекли. Автомобіль вигорів практично вщент. Постраждали ще дві автівки, припарковані поруч. Правоохоронці пов'язують цей напад із професійною діяльністю прокурора. Сам посадовець поки що нічого не коментує. І до подій за кордоном. Водій навмисне наїхав на людей в австралійському Мельбурні. Так вважають у поліції. Постраждали щонайменше 15 людей, серед них є дитина. Позашляховик приїхав на червоний сигнал, пришвидшив рух і врізався у натовп у бізнес-кварталі на Фліндер-стріт. Очевидці стверджують, що водій не гальмував і свідомо скерував автівку на людей. За лічені хвилини район оточили правоохоронці. Водія і його супутника затримали. Зараз усім постраждалим надають допомогу в лікарнях.
В Еквадорі прокинувся вулкан Ревентадор. У перекладі з іспанської це означає «підривник». Виверження зафільмував британський журналіст. Полум'я з кратера здіймається на сотні метрів. Зі схилів гори до підніжжя летять стовпи попелу. Журналіст впевнений, що йому неабияк поталанило, адже відзняти такі яскраві кадри вдається дуже рідко. Біля берегів Папуа-Нової Гвінеї виявили субмарину, яка загадково зникла понад 100 років тому. Про знахідку повідомили в Міністерстві оборони Австралії. Цей підводний човен став першою втратою союзників у Першій світовій. А доля 35 членів екіпажу підводного судна досі була однією з найбільших загадок у військовій історії Австралії. Експедиція з пошуку підводного човна стартувала минулого тижня. Безпілотник встановив, що уламки субмарини залягають на глибині 300 метрів. А в Україні невдовзі може зникнути дріб'язок. Нацбанк пропонує не розмінюватися по дрібницях і відмовитись від карбування копійок. Мовляв, за них вже нічого не купиш, тож і мороки менше, і для держави економія. Доцільність монетної оптимізації вивчала Ліна Зеленська. На сьогодні в Україні в обігу майже 13 мільярдів монет. І левова частка їх для більшості не становить цінності. Олена працює у сфері торгівлі. Каже, дрібних грошей у неї завжди вдосталь. Уже 2 роки виготовляє з монет картини. Це прочищені, промиті, висушені. Крашу, коли наношу їх на формат, складую, приклеюю. Виготовлення копійок в Україні у рази перевищує їхню номінальну вартість. Тож у подальшому в Нацбанку планують відмовитися від карбування монет номіналами 1, 2, 5 та 25 копійок. Проте всі вони й надалі залишатимуться в обігу. Ми не здійснюємо вилучення їх з обігу. Ми просто плануємо припинити їх карбування з тим, щоб додатково їх не випускати в обіг. Також в НБУ пропонують запровадити механізм заокруглення загальної суми в чеку. Це стосується лише готівкового розрахунку. А от ціни на товари через цю оптимізацію вгору не поповзуть. Ціни індивідуальних товарів, вони якими залишалися, такими і залишатимуться. А якщо взяти там ринки, базари, то там вже давно відбулося таке заокруглення, вони не встановлюють таких цін. На ринках продавці вже давно дають решту без дрібних копійок. Зараз майже не просять здачу менше 25 копійок. Товарів, які коштують менше гривні, майже не лишилося. За дріб'язок ще можна купити маску за 90 копійок в аптеці, ванільний цукор за 80 і коробку сірників, яка обійдеться у 50 копійок. Можна, будь ласка, коробку сірників? Дякую. А ще календарик, одноразова серветка. Ось майже і все, що можна купити за копійки. Нацбанк зекономить при там, наверное, несколько десятків мільйонів гривень. Перестав печатати дорогостоючі монети. Щоправда, наявність дрібних монет – питання престижу національної валюти. Тому більшість сильних держав не відмовляються від них, навіть попри економічну неефективність. Національний банк України должен задуматися о 2 важливих вещах. Стоит или не стоит продолжать чеканить монету? Что перевешивает? Перевешивает вопросы, связанные с самоидентификацией, национальной гордостью. Они перевешивают вопросы, связанные с экономической эффективностью. Очікувана монетна оптимізація творчості Олени не завадить. Майстриня готова до альтернативи. Ну, можна знайти щось інше, наприклад, батарейки плоскі. Коли за копійки вже нічого не можна буде купити, засмучуватися не варто. Завжди можна кинути монету у водойму у місті, куди хотіли б повернутися. Ліна Зеленська, Андрій Ярковий, Даніель Косаковський. Новини телеканал Інтер. Менш ніж за 2 тижні Україна почне сортувати сміття. З нового року набирає чинності відповідний закон. Втім, у багатьох дворах і досі немає окремих баків, а там, де є, усі відходи забирає одна машина. Чи готові українці розділяти сміття і хто все це перероблятиме, дізнавалася Поліна Спасенко. 10 кілограмів сміття за тиждень нагромаджує середньостатистична українська родина. У масштабах країни це майже 50 тонн за рік, більшість з яких їде гнити на звалищах. На цій київській станції відходи сортують. Для кожного різновиду свій контейнер. Найшвидше наповнюються 3. Є папір, є скло, є 3-й літр – це ПЕТ-пляшка. Такі пляшки чи не найцінніша сировина для перероблення, каже киянка Євгенія Ратовська. 500 євро за тонну.
З цього можна виготовити флісові светри, зробити поліестреву тканину і платічки шити, або синтепон і наповнювачі для ковдри. Я дуже здивована, що вони роблять взагалі в океані, в річках і в лісі. Це треба збирати і переробляти. Сортувати сміття від 1 січня має вже вся країна. Окремо упаковки, придатні для перероблення, окремо органіка, що поїде на звалище. Для цього в кожному дворі має бути два види контейнерів. Щоправда, подекуди непотріб і досі збираються в ось такі інсталяції. Органи місцевого самоврядування мають забезпечити достатню кількість контейнерів для роздільно собраних відходів. Полігон не має права прийняти відходи без попереднього сортування. Тобто ми маємо видалити деякі фракції з відходів, а потім тоді вже направляти їх на захоронення, на карту полігона. Киянин Ілля сміття вже давно виносить у двох пакетах. В одному пластик, в іншому відходи з кухні. Так, каже, всі його зусилля марні. Наблюдаю за роботою комунальних служб. Ми бачимо красиву оранжеву машину, яка вигружає сперва баки з органікою, а потім слідом туди забирає той же бак, куди сложено пластик, стекло. Як працює система двох баків, добре знає і пані Валентина. Каже, таких свідомих мешканців, як Ілля, на пальцях перелічиш. Спочатку треба у людей розсортувати, у головах. Некоторі їм все одно. Ну, іде, кинуло і все, і пішло. Воно навіть не думає ні про що. Утім, у чиновників на це своя думка. Кажуть, відповідальність за сміття мають нести не лише громадяни, а й виробники, які пакують товари. Вийшло на ринок бутилочка, її треба прийняти на якомусь приймальному пункті, в контейнері, перевезти і переробити. От за ці послуги сплачує виробник. Скільки сплачуватимуть виробники за перероблення упаковок і чого це коштуватиме покупцям, наразі питання. Відповідний закон іще не прийняли. На сьогодні сміттям завалено 7% території України. І щодня ця площа більшає. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». У Києві в Центрі української культури і мистецтва виставили старовинні ялинкові іграшки. Колекціонери діляться приватними зібраннями різдвяних прикрас і листівок. Історію новорічної іграшки вивчала Катерина Сривкова. Лада Лузіна колекціонує іграшки ще з малку. Розповідає, з'явилися вони близько 1,5 років тому. Новогодня елка прийшла к нам із Германії. Іменно там елочні ігрушки з'явилися на світ. Спочатку в Германії, потім в Чехії. Елочним ігрушкам не так багато років. До цього елки в основному були украшали сластями і з'їдали їх. Ось так виглядають найперші ялинкові іграшки у світі. Це чеські прикраси з намистин та стеклярусу. А такими були перші радянські новорічні декорації. Їх виготовляли власноруч з кольорового паперу. Настя, куратор виставки, каже, такі іграшки дарують відвідувачам відчуття ностальгії. Дуже приємно, коли однакова реакція і в дітей, і в дорослих. Вони проходять, вони дивляться, моє бабусі така іграшка, ой, а ми таку виконали, дуже шкода. Ті іграшки, які були колись в моєму дитинстві, і вони викликають от якийсь трепет в душі. Найціннішими колекціонери вважають ватні іграшки. Цими Лада пишається. Їх виготовили на київській фабриці «Побєда». І купити такі зараз майже неможливо. Дві дівчатки-снігурочки в ідеальному стані, як будто їх вчора випустили з фабрики. І вони легендарні для всіх колекціонерів ялочних украшень і для мене особливо. Вначалі дуже багато різних ігрушок робиться на підставці, щоб їм можна було поігратися дітям. А іноді ялинкові прикраси відображають найважливіші історичні події. Наприклад, ось таку серію випустили за радянських часів на честь першого польоту людини в космос. Такі скляні прикраси колекціонери бережуть, як зіницю ока. Навіть з дому не виносять, аби не розбити. Та колекціонують не лише ялинкові іграшки. Вітальні листівки – теж частина різдвяної культури. Я думаю, що більше всього ностальгію визивають ось ці совєтські відкритки. Почти у всіх були відкритки любимого художника Зарубіна, ось такого самого радісного художника совєтських новогодніх відкриток 80-х років. А більше дізнатися про новорічну культуру можна на самій виставці. Вона триватиме до 29 грудня. Катерина Сривкова, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Вулицями колумбійської столиці почав курсувати різдвяний експрес. Казковий потяг прикрашений тисячами різнобарвних вогників. За провідників у вагонах Санта-Клаус і його помічники. Святковий ешелон швидко став популярним. Мандрівники з усього світу спеціально приїжджають заради подорожі на цьому експресі. Ну, а у мене на сьогодні все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20. Я ж прощаюся з вами до завтра. На все добре.